Миколаїв знову під вогнем росіяни. І цього разу обстріляли центр міста. Вибухова хвиля зачепила музей і навчальний заклад. Які ще наслідки нічної ворожої атаки, Наталія Приходько докладніше розповість. Від ранку група вибухотехнічної служби Нацполіції перевіряла вирву після ворожої ракети. Головне завдання – виявити нерозірвані елементи вибухонебезпечних предметів, що могли лишитися після обстрілу. Дані пошкодження – це отвори, це все сліди вибуху нічного. Тобто це уламки даного боєприпасу. Вибухотехнік Олександр показує нашій знімальній групі отвори в електричній опорі з десяток дірок, які утворилися від розриву боєприпасу. Під час прильоту, так, дуже велика потужна кінетична сила, і вони можуть навіть пробивати стіни, тому дуже важливо, щоб люди під час тривог ховалися в безпечні місця, тому що подібні уламки можуть пробити і стіну, і завдати дуже великої шкоди. Після ретельної перевірки комунальники почали засипати 3-метрову яму на дорозі, яка утворилася від влучання ракети. Інша бригада розчищала тротуари від каміння та уламків асфальтового покриття. Ми завжди прибираємо, у нас немає на вихідних, навіть не хворіють люди, тому що йдемо прибираємо. Хочемо зробити, щоб місто наше було чисте, без бруду і без обстрілів. Бажано. Велике прибирання цього четверга й у будівельному коледжі. Його приміщення чи не найбільше постраждало від нічної ракетної атаки. Зруйновані вікна, скло, беремо віники і починаємо прибирати. Стелі сипляться. Заступниця директора будівельного коледжу Антоніна Олександрівна не стримує сліз. Вона разом з іншими викладачами з рання прибирають розбомблені аудиторії. Будинок є пам'яткою архітектури, що наш, що сусідів. Військових тут немає, ніколи не було, тому що це навчальний заклад. Колись тут була Олександрівська гімназія. Знаєте, дуже важко говорити, тому що неможливо на це дивитися. У самому коледжі кажуть, нічний обстріл аж ніяк не вплине на освітній процес. Студенти навчаються дистанційно. Педагогічний колектив викладає пари за розкладом. У нас багато роботи і в онлайні, і так. Будемо працювати, будемо лагодити, летить все. І будемо вчити майбутніх будівельників, архітекторів, механіків, тих, хто і сьогодні, і завтра будуть дуже-дуже потрібні. Вороги застосовували перероблені зенітно-ракетні комплекси С-300, запускали їх із тимчасово окупованої Херсонщини. Наталя Приходько, Миколаїв, П'ятий канал.